знаю, з чого почати і як це пояснити. Родину грузити не хочу, щоб знали, як мені важко. Постійно перед очима, не можу забути, що бачив. Мені не потрібна ця жалість. Ти ж знаєш, я тут, коли треба. Вони мене не зрозуміють. Ми просто говоримо. І легше. Що можемо так говорити? Вистояти легше разом. Треба підтримка? Скажи. Звернись на гарячу лінію 0800 211 444.